Ця робота – сутність існування. На ній зображений Вроцлав. Її розміри 2 метри 10 сантиметрів на 3 метри. Вона складається із 19 світлин. Автор виставки Міхал П'єтшак розповів глядачам про створення фото та відео, яке відбувалось на вулицях польського міста Вроцлав. Каже, займається архітектурними проектами, тому вирішив обрати цю тематику. Виставка складається з кількох об'єктів, а саме фото і відео. Моя праця межує зі статичними образами, якими є фото, відео. Я просто шукаю місце, створюю в голові концепцію, шукаю спосіб, щоб її реалізувати. Не роблю так, що бачу місце і фотографую, а спочатку щось придумую. Робота виконувалась впродовж року. Це можна побачити на відео анімації. Вона не має ні початку, ні кінця. Є дві головні петлі, які детермінують життя людини. Річні цикли. Літо, осінь, весна, зима. Другий цикл детермінує життя день і ніч. Трошечки крутше, чи день і ніч. Також під час виставки діяла відеоанімація. На відкриття виставки прийшла тернопільська художниця Марічка Юрчак. Найбільше вразило те, що фотографія балансує між фото і відео, і це передає сам сенс фотографії як те, що і живе, і не живе. І мить рухова, і мить застигла, і мить вічна, і водночас це миттєвість, яка от зникає. Тобто це якийсь такий межовий стан, він тут ще більш підсилюється через особливу техніку автора, в якій він робить і колажі з фотографій, які ніби зображують одне й те саме місце, але в різний час. Сподобалася суміш роботи, в якій поєднуються фото і відео. Дуже цікаво, бо є авторська техніка друку на самих фотографій і, власне, поєднання різних станів фотографії, коли вона пришвидшує, чи це ділиться на різні частини і на, в просторі вона змінюється. Виставка «Об'єкти» діятиме до 14 лютого. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини.